Дві квартири розтрощило. Один із мешканців отримав опіки 50% тіла. Це наслідки вибуху та пожежі у п'ятиповерхівці Кам'янського на вулиці Ніжинській. Повідомлення про надзвичайну ситуацію на четвертому поверсі надійшло до служби порятунку о 16:45 20 грудня. Вогнеборці кажуть, вибух зруйнував перестінки, вікна та двері двох сусідніх квартир. Крім того, тріснуло та деформувалося міжповерхове перекриття у квартирі на п'ятому поверсі. У якому стані постраждали, та що кажуть його сусіди, далі у сюжеті. Рванула я, це не то слово. Отак, от огонь вверх, я подумала, що ці дурачки вже Новий рік зустрічають фейерверками. А потім його крик. А тріщина там на четвертому поверсі, вчора взрив був. Ну і вікна повилітали, думали, ну, почне все горіти, ну, повезло, що потушили. Наразі мешканці цього будинку під'їзду відселені гуртожитками, постраждала, надається допомога. О 17:25 ця пожежа була ліквідована на площі 50 квадратних метрів. До пожежі, до ліквідації залучалися 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Люди вискакували із квартир хто в чому. Взрив, і відсюди пішов дим. Двері була закрита. Це добре, що була закрита двір, ну, то есть ми швидко відреагували і вибіжали. Я в шортах була, взагалі, дитинок теж босиком в носках. У квартирі, де вибухнуло, жив 27-річний парубок. Вроді би у нього отоплення вдома не було, він отоплювався балоном. І відбувся взрив. То есть это не печка? Нет, не печка. Печка у него все в целости и сохранности стоит. Я сегодня заходил, смотрел, то есть там как бы, ну, печка даже не пострадала. Взрыв именно был в дальней комнате, которая вынесла и стенку с соседями. Он судимый, сидевший, по стопам папы пошел. Как бы и он часто закладывал, и вчера так же само он был пьяный. Парубок отримав опіки 50% тіла. Його ушпиталили до реанімації лікарні швидкої допомоги Кам'янського. Зроблені первична хірургічна обробка опіків, накладені пов'язочки асептичні. Ну, все робиться на даний момент, то що необхідно робити на даний проміжок часу з такими опіками. Великі опікові поверхні і глибокі дуже, тому ще хворий знаходиться в шоці і зараз ще є загроза життю його. Сусіди кажуть, помешкання чоловіка було відключено від газу та теплопостачання. Чому ж рвануло, розбирається поліція. Зараз поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 270, це порушення пожежної безпеки. В рамках кримінального провадження призначений ряд експертиз для встановлення остаточної причини вибуху. Поки що під'їзд будинку, де стався вибух, а це 20 квартир, повністю відключили від газопостачання. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».